Запис пішов. Починайте. Так. Отже, доброго дня. Моє ім'я Руслан Зимовець, і це доповідь про Argument Mode Indicators. Тож, що це взагалі таке? Матеріалу досить небагато, тому я думаю, буде нескладно. Починається все із так званої гри у документації. От, взагалі, документація – це таке питання філософське, як правильно створювати документацію, як треба документувати свій код. І завжди є такі два напрямки. Звичайно, вони умовні. Є ті, хто занадто ретельно пише документації, тобто це так звані фанатичні ентузіасти. І є ті, хто дуже коротко та нечітко документує, що призводить до не дуже хороших наслідків. Отже, питання у тому, який напрямок обрати. Це справа смаку. Уявімо такий заголовок предиката SVI Prolog. Ну, от це якийсь предикат, який щось приймає. А що він приймає, як він працює, взагалі нічого не зрозуміло. Отже, це поганий тон, це занадто низька документованість, занадто неретельна. От, функціональність незрозуміла, і взагалі незрозуміло, що предикат приймає. Є інший підхід, знову ж таки, з іншого боку. Якщо ми подивимося такий страшний код на C++, він страшний не тому, що він на C++, а тому, що він дуже погано написаний. По-перше, це майже безглузді іменування. По-друге, це дуже все громіздке. Коментарі, дуже їх багато. І вони дуже все забувають, що відлякує читача і вбиває в нього бажання взагалі це все читати, розбиратися в цьому. А використовувати треба. Тобто функції якось для чогось вже пишуть, функції для чогось треба використовувати. Ну, або предикати, якщо ми про лозі. Правда посередині. Недостатня документованість причиняє неформальність, викликає неправильне розуміння елементів коду та шляху їх застосування. Надлишкова документованість зводиться до того ж самого, але просто з іншого боку, як я вже пояснив. Тож нам треба навчитися документувати власні продукти на достатньому рівні. Тобто знайти золоту середину. І ось один із засобів такої гарної документованості коду на SVI Prolog є все ж ці Argument Mode Indicators. Тобто в чому їх суть? Це такі певні домовленості, позначення, це як режими використання параметрів, отак це напряму можна перекласти. Вони є не більш, ніж засобом документації, наскільки я зрозумів. І вони не гарантують правильного виконання програм. Ось, наприклад, що таке ці індикатори режимів параметрів. Це такі приписки, якби префікси, перед параметрами предикатів. Давайте розберемо їх по черзі. Буває індикатор плюс. Він накладає на параметр умовну вимогу за домовленістю, що він має бути інстанційованим при передачі у предикат. Тобто ми маємо передавати якусь вже конкретну річ. Це інтуїтивне позначення вхідного параметру. Він не обов'язково є такий термін як ground параметр, тобто заземленим, якщо перекласти. В нього не усі змінні мають бути зв'язаними. Ну, це як термін, ми ж параметр розглядаємо як термін, тому там може бути декілька змінних. От. У нас є, наприклад, ось приклад використання. Ми індикатори ці, наскільки я зрозумів, не використовуємо в безпосередньому коді. Це використовується тільки для документації. Отже, ось, наприклад, у коментарі використано цей індикатор плюс. І що нам показує, що от предикат writeText використовує параметр текст як вхідний параметр. І це буде текст, який буде виведено, допустимо, наприклад, в консоль. Додам тут, що значок плюс можна писати у визначенні предикатів. Оці позначки, зв'язок між фактичними та формальними параметрами, що вони позначають, яким чином
пов'язуються формальні та фактичні параметри. Можна використовувати плюсики, мінуси і інші позначки прямо там, де ми описуємо, визначаємо предикат. Індикатор мінус – це позначення навпаки, якби вихідного параметру. Це параметр, який нам повертає значення умовно. Він не має бути зв'язаним, або якщо він зв'язаний все-таки, то поводиться, як ніби він був зв'язаним, але після виконання предикату знову зв'язується з початковим значенням, з яким він був зв'язаний. От, і такий гарний приклад – це, наприклад, от, сумування елементів списку. От у нас є список, знову ж таки я в коментарі пишу, що в нас приймається список і повертається сума. Тобто сума елементів списку – це вихідний параметр. От, там є якесь визначення, тобто дуже схоже на Haskell, до речі. От, і таким чином ми показуємо, який параметр нам повертає значення, тобто в якому параметрі буде міститися значення. Індикатор, ну це мінус-мінус, його можна назвати. Аргумент з таким індикатором немає. Так, перепрошую, давайте попередній слайд повернемо. Так, отут ми бачимо, ми на вхід подаємо обов'язково список, у якому всі елементи списку мають бути конкретизовані. Ну, напевно, там є числа якісь, бо будемо сумувати. І хочемо отримати у якості результату суму цього списку. І ми пишемо мінус. Плюсик означає, що ми передаємо програму, процедуру, яку викликаємо, передаємо цей список, щоб вона нам підрахувала результат. Мінус сам використовується для того, щоб туди отримати результат. У гуцінному програмуванні туди це носій функції з'являється туди. Пам'ятаєте, параметри передаються і йдуть далі. Сум це ми хочемо сюди, і там ставимо зміну, не зв'язану, щоб туди прийшло значення суми. Значок мінус означає, що ми можемо там поставити суму, яку ми бажаємо там бачити. Поставили туди 10. Тоді що? Спрацює предикат сам ліст, отримає значення при цьому, значення списку усіх елементів, підрахує і побажає нам передати значення суми. Якщо ми там написали 10 і значення суми 10, все гаразд, буде істина. А якщо там ми поставили 10, а сума з'ясувалася, що вона 20, то буде false. Неправда. Не підійде. Ось цей мінус означає, що ми можемо там ставити зміну, де може бути все, що завгодно вона може отримати. Або ставимо конкретне значення, яке буде у момент завершення аналізу цього виклику цього предикату, перевіряти, чи співпало значення, яке ми передбачали, з тим, яке цей предикат хоче нам повернути. Ось це означає значок мінус, що ми можемо ставити і конкретне значення, і вільне. Поїхали далі. Так. Далі індикатор мінус-мінус. Аргумент з таким індикатором не має бути зв'язаним у момент виклику предикату. Ну, тобто, це такі предикати, які зазвичай щось створюють. От, я знайшов такий приклад, це предикат open, який приймає ось source destination, тобто якусь адресу, напевно, файл чи що там. От, тоді якийсь мод приймає і повертає нам стрім. Так, можуть бути такі предикати, які за своїм сенсом, за тим, що вони, можна сказати, роблять, не припускають у якості якогось аргументу, щоб там була щось конкретизована. Вони мають обов'язково туди щось отримати. Ми там не можемо ставити 10, як в попередньому випадку, там де стоїть мінус. Обов'язково там може стояти змінна. За своїм сенсом там не може стояти конкретне значення.
обмежує попередній варіант там, де стоїть мінус. Там, де просто стоїть мінус, можемо поставити конкретне значення, яке буде перевірено під час завершення, або змінну. Все, що завгодно. Мінус-мінус означає обов'язково маємо туди отримати значення. Передбачати, що там може бути, не можемо. Далі. Так. Далі такий індикатор знак питання. Це позначення для аргументу, який може бути як вхідним, так і вихідним. Тобто це такий дуже цікавий, на мою думку, індикатор. От, наприклад, у нас є такий предикат, як довжина списку. У нас перший параметр – це безпосередньо список, другий параметр – це його довжина. І, в принципі, ми можемо грати тут в дві сторони. Ми можемо написати різні речі. Наприклад, от такі, давайте зробимо запити, чи як це назвати. От у нас є, наприклад, length, ми підставляємо під перший параметр пустий список, і під другий – нуль. Нам видає true, все правильно, довжина пустого списку – це нуль. Далі передамо першим параметром список з одного елементу, другим параметром – одиничку. Нас виведе теж true, бо відповідно, да, зрозуміло, що довжина – один. Далі можна по-іншому, можна передати змінну x у цей предикат, і воно нам видасть просто, що x дорівнює 3, якщо довжина списку буде 3, який ми передали на перший параметр. І останнє, це ми можемо замість списку поставити якби змінну. І тоді нам скаже, що ця змінна x дорівнює от такому незвичному списку із, наскільки я розумів, анонімних змінних, який буде мати довжину 3. От. Тобто і правий, і лівий аргумент може бути як вхідним, так і вихідним. Так, трошки доповню, трошки поясню, додам трошечки інформації. Значок, знак питання і значок мінус допускають, що в тому місці може бути одне й те ж. Але різниця по суті. Мінус допускає лише, що в це місце буде передаватись значення. Або буде воно порівнювати з тим значенням, яке туди передається. Мінус означає таке. Значок питання – це настільки потужний механізм, що дозволяє як передавати предикат, процедуру, значення фактичного параметра, так і отримати значення фактичним параметром, те, що зробить сам предикат. Тут передбачається рух даних в обидві сторони, і туди, і сюди. Трошки схоже є і в імперативних мовах програмування. Знак питання, тут дійсно було сказано, це щось дуже чудове, чарівне. Наступного разу, і вже відео є на каналі, ще минулого року записано, чарівне злиття списків. Якщо ви подивитесь це відео, ви краще зрозумієте значок цієї питання. Це дуже потужна можливість логічного програмування, якої нема у імперативних мовах програмування, нема у функційному програмуванні. Ну, в принципі, про основні індикатори я розповів. Є ще деякі, ну, про які ще можна пару слів сказати. Це такий індикатор плюс-плюс. Вони всі є в документації, тому я їх, звичайно, не можу не згадати. Індикатор плюс-плюс вимагає, щоб параметр був все-таки ground, те, що я казав, зв'язаний, щоб не було. Тобто, ну, щоб аргумент не містив ніяких вільних змін, не зв'язаних. Позначення мета-аргументу у нас у пролозі відбувається за допомогою індикатора двокрапки. І відомо, що із цього параметру випливає умови параметра плюс. Далі є оператор, забув, як символ називається, але ви можете його побачити.
позначення параметру, який не буде інстанційовано. Ну, це, наприклад, такі різні використовуються в різних перевірках типів. Наприклад, наскільки я пам'ятаю, є перевірка, чи тип є змінною, там var, чи щось типу такого, і різні подібні. Там просто немає сенсу в тому, щоб він був якось інстанційований. От. Далі у нас є оператор, не оператор, а індикатор знак оклику. Він містить змінну структуру, яку можна модифікувати за допомогою предикатів setArg і nbsetArg. От. В принципі, на цьому в мене все. Так, питання. Дякую за доповідь. Будемо наступного разу розглядати зв'язок фактичних та формальних параметрів. Будемо згадувати ці позначки. Будемо глибше дивитись на те, як відбувається рух даних, напрями руху даних з виклику в процедуру, яка викликається. І навпаки, з процедури, яка викликається, у виклик. На жаль, такого підходу ніде в літературі ви не знайдете. А також, що головне буде розглянуто, це порівняння зв'язку фактичних і формальних параметрів з імперативними мовами програмування.